Сьогодні ми ще раз хочемо звернути вашу увагу на Ігоря. Хлопцю 13 років. Він розумний, цілеспрямований і добрий. Серйозно займається інформатикою, адже вже зараз обрав для себе майбутню професію. Ігор хоче стати програмістом. Хлопцю дуже потрібна підтримка дорослих людей. І не лише вихователів та вчителів. Найголовніше, Ігорю потрібна підтримка тих, хто стане для нього справжньою сім'єю. Знаходячись в дитячому закладі, Ігор чекає і вірить, що в його житті такі люди все ж таки обов'язково з'являться. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Плюйко ми сьогодні поговоримо про гіперактивних дітлахів. Давай знакомиться. Розкажи, пожалуйста, як тебе зовут і скільки тобі лет? Мене звуть Ігор, мені 13 лет. Так. Красиве ім'я, прекрасний возраст. А чим ти любиш займатися? Я люблю рисувати, вишивати, працювати з комп'ютером. Що тебе привлекає іменно в заняттях з комп'ютером? Для чого він тобі нужен? Для чого тобі нужны ці знання? Ну, я так думаю, щоб розвиватися, створювати там програми, ігри. Ну і все. Ще хочу, коли виросту, буду ще стати програмістом. Конечно, это популярная очень профессия, это очень интересная профессия, и она очень такая трудоемкая, и нужно много знать для того, чтобы достичь в ней успеха. Скажи, пожалуйста, вот что ты делаешь для того, чтобы достичь в дальнейшем успеха? Я стараюсь хорошо учиться в школе, слушаться родителей. Поставил себе цели, добиваться цели. А вот у тебя какой характер? У тебя сильный характер, вот по твоему мнению? Нет, по моему мнению, у меня мягкий характер. А это хорошо или тебе бы хотелось быть немножко пожестче? Нет, это хорошо. Жесткий характер, я не люблю жесткий характер. Жесткий характер – это, тебе ничем не угодишь. А мягкий характер, то есть ты все воспринимаешь нормально. А как ты думаешь, человек обязательно должен быть добрым? Или все-таки вот без этого качества, без доброты, вполне комфортно можно прожить всю свою жизнь? Нет, человек без доброты прожить не сможет. Почему ты так считаешь? Потому что, например, к тебе будут люди относиться нормально, а ты к ним по-плохому, это как-то неправильно считаю. Все-таки должен ты к ним относиться по-доброму, как они к тебе, так и ты к ним. А какие отношения должны быть в семье? Вот для того, чтобы она была счастливой. Я так понимаю, счастливая семья – это та, которая относится к тебе с пониманием, любит тебя, может поддержать тебя в трудную минуту. Вот взаимоотношения дети и родители, да? Как их построить, вот с твоей стороны, допустим, ты ребенок, чтобы и баловаться можно было, и понимали тебя в этом, и, может быть, что-то делали вместе вот такое, знаешь, веселое и необычное? Я так думаю, что так, невозможно, чтобы когда ты баловался, родители, не обращали на это внимания и относились к этому нормально. Я думаю, что это невозможно. Хорошо, давай по-другому. А веселиться вместе возможно с родителями? Да, веселиться вполне возможно с родителями. Веселиться – это взаимопонимание в семье. То есть ты им улыбаешься, они тебе улыбнутся. То веселиться с ними, как ты считаешь нужным. Что самое главное для человека в его жизни? Добиться цели, вырастить детей в жизни. Жизнь – это миссия, выполнить миссию. Thank you.
Вітаю, шановні друзі. Програма «Шукаю батьків» в гостях у Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо спілкування з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Тема нашої розмови – гіперактивна дитина. Часто буває так, що в школі роблять зауваження батькам про те, що дитина не може сидіти певний час на місці, дитина постійно рухається, дитина постійно чогось прагне. І це викликає роздратування у батьків, тому що це схоже на те, що дитина не дисциплінована. Але все ж таки, можливо, проблема полягає трохи в іншому, адже є зараз такий термін, як гіперактивність. Добре це, погано це, що з цим робити, як трошки заспокоїти своє чадо для того, щоб і йому не було легко спілкуватися з іншими, з дітьми, з дорослими, і іншій стороні дорослим дітям було легко спілкуватися з такою дитиною, будемо дізнаватися сьогодні. Світлана Миколаївна, гіперактивна дитина, з одного боку, це нічого страшного, це активність, це прагнення до руху, це прагнення до отримання нових знань. З іншого боку, це дискомфорт для тих, хто оточує. І як зробити так, щоб отого дискомфорту не було ні для дитини, яка відчуває, що щось вона робить не так, але не може зупинитися, і для тих, хто хоче спокійно працювати педагогів і чи спокійно навчатися або спілкуватися, це я маю на увазі дітей. Справа все в тому, що гіперактивність – це зараз стала проблема. І гіперактивність дитини, її треба обов'язково розрізняти. Є гіперактивність, яка пов'язана з тим, що дитині не цікаво. Є гіперактивність, яка пов'язана з тим, що все-таки ми говоримо про дитячий невроз, який існує, і, можливо, необхідна допомога медичних працівників. І є гіперактивність, коли пов'язана це вже з психічним захворюванням дитини певного плану. Я думаю, що варто сьогодні поговорити про ту, по-перше, її треба розділяти, по-друге, це треба бачити, по-третє, приймати рішення, як звернутися до спеціалістів-медиків, я маю на увазі. Це вже пріоритетна роль батьків, і в подальшому все, що там будуть рекомендувати спеціалісти, вже треба обов'язково прислухатися. Я думаю, що нам необхідно звернути увагу на ту гіперактивність, коли ми знаємо, що дитина до школи прийшла абсолютно підготована, що дитина розвинена, і що це дитина, яка, ну, скажімо так, не шибеник, не розбишака і не має ніякої затримки, ніякого розвитку. І ці діти дійсно вони стають, особливо в початковій школі, вони дійсно стають, ну, скажімо так, предметом роздратування для всіх. І для батьків дітей, і для інших дітей, і для педагогів, для всіх. Вирішити проблему з такими дітьми без подвійного, без потрійного союзу між педагогом, батьками і лікарями просто неможливо. Ніхто не говорить, що дитину треба там, ну, запхати в них певну кількість там ліків, ніхто не говорить про те, що треба виганяти з класу, ніхто не говорить про те, що батькам весь час весь негатив, батьки там, дитина вже знає, прийшли батьки в школу, все, це вже мені дома буде, голову дірвуть. І скандал, і вечір у нас проходить не для того, щоб всі відпочили, і для спілкування, а тільки для криків, скандалу, погроз і так далі. Це нічого не дає. Воно нічого не дає. Закінчиться тим, що ця дитина в 3-5 класі буде взагалі йти зі школи і не буде навчатися в школі. Більше того, я хочу сказати, що програма школи достатньо складна, і дитина може в якийсь момент може трапитися так, що дитина щось не може виконати, але у дитини з'являється великий страх. І оцей страх, який з'являється у дитини від того, що вона не може зробити, дитина перекриває всією своєю гіперактивністю. І оскільки дитина грамотна, розвинена і знає, для того, щоб уникнути конфлікту, що треба зробити? Просто треба відійти з цього конфлікту. Наприклад, я можу не піти на контрольну роботу, я не вийду за межі школи, але я не буду перебувати в класі. Нема на уроці, нема конфлікту за завдання, які я не виконав, я не знав, не вмів, мене просто не було. Ну, полають мене, що я там не висидів на уроці, ну що далі буде?
І потім дитина в своїх думках і планах, які там вона набудувала, вона буде робити ще гірше. І таким чином, починаючи там з 6-7 класу, ми починаємо губити дітей. Потім ми говоримо про те, що да, дитина може, він знає, він вміє, але він не хоче. Ні, він не хоче. Вже так сформувалося поведінкове відхилення. Тому я думаю, що з такими дітьми важко працювати. Я згодна, такі діти дійсно будуть заважати, тому що все, що вони роблять, вони найпростіше, вони просто проговорюють, вони говорять. Виконується вправа, пишеться слово, дитина говорить. Ясно, що це заважає всім. Я думаю, що треба обов'язково, щоб була абсолютна взаємодовіра між педагогом і між батьками. Абсолютно. І ніхто не може нічого один від одного приховувати. Так, для того, щоб у дитини не розвивалися ніякі неврози і не було ніяких інших, там, скажімо так, все, що пов'язано з нервовою системою там, захворювань, я думаю, що треба звернутися до лікарів. Лікарі толерантно підходять до дітей, тобто там можуть бути і призначені, можуть бути звичайні там, і чаї, які ми з вами п'ємо, ми всі дорослі теж заспокоюємося якось, але ніхто не говорить, що ми психічно хворі люди. Так підійдеться і до дитини, і інколи є такі випадки, коли спостерігається на дитину велика гіперактивність, але дитина приховує свій стан замореності, дитина заморилася. Але для того, що треба ж далі висидіти уроки, він починає гіперактивно себе вести. Я думаю, що і батькам треба своє сімейне оточення. Так, це дуже хлопотно, це дуже важко. Це інколи, здається, якщо ми працюємо, це неможливо зробити. Але ми повинні чимось жертвувати для того, щоб для дитини створити умови. Дивиться педагог, що дитина заморюється, дивиться педагог, щось не так. Батьки повинні сказати, що вони зробили, на що поспостерігати. Як проспостерігати над дитиною, і в якийсь момент, можливо, дійсно треба відправити дитину додому, нехай вона поспить. І ці проміжки часу до занять, до відпочинку, вони можуть весь час збільшуватися, і таким чином дитина буде висиджувати уроки. А відносно того, що дитина вміє, знає, інколи дитина просто сидить, він просто боїться. Чого боїться? Напишу погано, що мені буде? Написати добре я не можу. Інколи, знаєте, як говорять наші діти, чим більше ви на мене кричите, тим більше я вас не чую. От таке трапляється у дітей дуже часто. На мене кричати не можна, інакше я взагалі відключуся від всього. Але це все говорить про те, що такий союз між батьками, педагогом повинен бути дуже сильним і дуже довірливим. Ми з вами говоримо про те, про індивідуальний підхід, але це не просто слова індивідуальний підхід, а він межується з конфіденційністю. Не обов'язково, щоб всі все знали. Це дуже важко, тому що вчителі вони повинні навчити, але так стається, що куди ж ми дінемося від тих проблем, які виникають пов'язані з навчанням. Я думаю, якщо буде така абсолютна довіра між педагогами і батьками, якщо буде довіра між дітьми і батьками, якщо правильно збудувати відносини між всіма, я думаю, це дасть тільки користь. Ці гіперактивні діти, вони стануть просто активістами, помічниками, і у всякому разі ніхто не буде говорити про те, що вони комусь заважають. Вони не відчують себе непотрібними людьми. Дякую, Світлана Миколаївна. Якщо вчасно налагодити контакт з педагогом, якщо вчасно при нагоді звернутися до спеціаліста, до медика, все можна виправити. І найголовніше, вчасно потрібно звернути увагу на свою дитину. А ще більш головне, щоб звертати цю увагу постійно, так, від самого маличку до того, як дитина стане повнолітньою, стане успішною, стане вашою опорою. Я бажаю, щоб в ваших сім'ях все було добре, в наших сім'ях все було добре і в нашому суспільстві все було добре. Будемо прагнути цього і робити все від нас залежне. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв» через тиждень.